Скандальне звільнення тижня. Верховна Рада змінила спікера. Депутати прибрали з посади Дмитра Разумкова і призначили на його місце першого заступника голови парламенту Руслана Стефанчука. А його попередник Дмитро Разумков позбувся крісла за день до свого дня народження. Монобільшість звинуватила його у саботажі президентських законопроєктів. Насправді, нинішнє відкликання спікера Верховної Ради є унікальним. Адже йдеться не лише про голову парламенту, а й про те, що з політичного життя викреслили одного із ключових гравців команди «Слуг». Однак це вже не перше гучне розлучення у команді Володимира Зеленського. До цього було звільнення низки важливих фігур – прем'єра, генпрокурора, керівника Офісу президента, секретаря Радбезу. Це фото вже стало класикою і наочно продемонструвало, як посипалася за 2,5 роки команда мрії Зеленського. Тож тепер Верховна Рада вже з новим головою Ірина Сисак бачила, як парламент міняв цього тижня спікера. Відступив від загальних принципів. Хочуть йти поза законом, хай йдуть. Пан Разумков хоче бути окремим політиком. Разумков пожинає зараз те, що він посіяв, бо він всіх вас привів. Мабуть, десь я помилився. Помилився і в людях, і в цінностях. У верхівці президентської «Слуги народу» посипалося ще нещодавно соратники, а нині запеклі вороги. Дмитро Разумков і депутати монобільшості увесь тиждень пригощають одне одного гострими звинуваченнями. І зрештою прощаються. На прощання з Дмитром Разумковим парламенту знадобився увесь тиждень. Із президії у вільне плавання його проводжали стоячи та з оплесками. Хочу від нас всіх подякувати Дмитру Олександровичу. Були важкі 2 роки. І за них Разумкову згадали все. Взаємні образи в собі тримати не стали і підкилимні інтриги стали публічними. У своїх докорах спікеру вчорашні колеги нагадали і рішення РНБО, які не підтримав, і позиції, які суперечили лінії партії. Відчитали просто з трибуни. Чи є ворогом України Віктор Медведчук? Чи є вороже налаштованими до України проросійські телеканали? Чому ви не підтримували санкції проти всіх цих вище вказаних осіб на Раді національної безпеки та оборони? Але червоною лінією став закон про олігархів. Його Разумков критикував і не підписував, бо депутати поспіхом проголосували у ньому взаємовиключні поправки. Зокрема, про РНБО як каральний орган, що не влаштовувало тодішнього спікера. Були зачитані одночасно 3 правки, які протирічать одне одній. Після смак проголосованого закону про олігархів дуже не сподобався президенту. З Друскавця слуги вже приїхали з чітким наміром – крісло спікера звільнити. Попри Конституцію, попри здоровий глузд, більшість у Верховній Раді є просто відображувачем бажань, прагнень, образ одної конкретної особи – президента України. Претензії до себе Дмитро Разумков не розумів. Каже, пліч-опліч працювали 2 роки. Нині ж раптово думку змінили. Я ж міг бути менш принциповим, більш зручним, конструктивним. Міг. Для колег теж приберіг оберемок зауважень. Каже, принципи не змінив, а от слуги. Принцип «закон один для всіх» став принципом «друзям все, ворогам закон». Така різка зміна політичної погоди під куполом дивує опозицію. Для них Разумков, кажуть, був хоч не найкращим спікером, але рівновіддаленим від усіх фракцій. Він намагався тримати мінімальну незалежність українського парламенту від Банкової. Треба на 100% двічі керівник парламенту для того, щоб це все перетворити на філію Офісу президента. Тому проти відставки опозиція виступала увесь тиждень. Критикувала насамперед регламентну процедуру звільнення. Дуракам закон не писан, якщо писан, то не читан, якщо читан, то не понят, якщо понят, то не так. Це так зараз про регламент у нас. Для чого зайвий раз показувати країні, що ви безпредельщики, які положать на всю і вся? А ще слугам нагадували, Разумков був перший у їхньому передвиборному списку. Пробували навіть достукатися до моралі. Чому 2 роки всіх казали, як у нас все добре і це найкращий парламент? А зараз що, прокинулись? Це виглядає несолідно. Люди на нас дивляться, як на ідіотів. Тижневе політичне шоу завершилося у четвер відставкою. 284 за відібрали у Разумкова крісло спікера. Самотужки монобільшість не впоралася, тому підсобили групи «Довіра» та «За майбутнє». 2 офіційних олігархічних груп. Нам основне мати результативне голосування, бо гра забудеться, результат залишиться. Але справжньою несподіванкою стало голосування фракції «Батьківщина», яка увесь тиждень захищала Разумкова, а в останній момент несподівано дала задню. Пояснення
рішення неоднозначне. Цей парламент – це той парламент, який війде в історію, як парламент, який прийняв найганебніше рішення. Їх кожне наступне рішення тільки наближує дострокові парламентські вибори. Ми побачили нову коаліцію. А «Слуги народу» виправдовуються, самі не сподівалися. Мені дуже важко уявити таку коаліцію, чесно кажучи. 6 голосів проти Разумкова дали і депутати з відколотої від «Голосу справедливості». 6 тушок проголосували. Одною з умових є в тому числі відставка голови фракції. Там є соцеконом, там є інші посади. Або це амнезія сталася в людей. Він є автором шаленого принтера. Він не голосував за санкції на проросійські ресурси в Україні. Тепер більшою проблемою для монобільшості можуть стати ті слуги, хто за відставку не голосував. Таких назбиралося майже 30. Частина – близькі соратники Разумкова. Пов'язані персональні стосунки просто. Я знаю, як їх переконували, щоб вони натисли зелену. Що робитимуть із непослухом, поки не знають. Журналісти ж припускають, їх Разумков може об'єднати довкола себе, щоб хитнути монобільшість. Депутати ж не якісь горобці, щоб їх там манити туди-сюди. Я думаю, що всі розуміють наслідки тих чи інших рішень політичних. Що ми говоримо про депутатів-списочників, то вони потрапляють під загрозу взагалі забрати в них мандат. Щодо мажоритарників, вони вільніші в цьому. В опозиції занепокоєні іншим. Історію звільнення Разумкова там називають узурпацією влади. Бо новий спікер Руслан Стефанчук, обраний у п'ятницю зеленою більшістю та групами, працюватиме на догоду Банкової. А це загроза парламентаризму. Як приклад, нагадують закон про олігархів, який Стефанчук протягнув без обговорень та розгляду поправок всупереч опозиції. Ми вже бачили, що відбувається, коли головував пан Стефанчук. Правила і регламент порушуються. Він буде просто виконувати забаганки Банкової і не буде відстоювати можливість парламенту ухвалювати самостійні рішення. А в кулуарах зелені депутати вже заговорили про зміни до регламенту. Хочуть обмежити кількість можливих поправок і додати спецпроцедури у розгляді законопроєктів. Ми не хочемо постійно продиратися через ці регламентні нетрі. Бетонним катком будуть закатувати в асфальт український парламентаризм. Точка зору інакша від точки зору президента. В неї буде мало право на існування. У п'ятницю Дмитро Разумков прийшов до парламенту вже як рядовий депутат, позафракційний. Того дня він святкував свій 38-й день народження. Із президії пересів на останній ряд сесійної зали. Але такої розправи слугам народу, мабуть, замало. У монобільшості вже заговорили. Подумають, аби позбавити Дмитра Разумкова мандату. Якщо він буде працювати на користь виборців «Слуги народу», це одна справа, а якщо навпаки, це інша справа. Сам Разумков застерігає, підстав складати мандат немає. Якщо відберуть, позиватиметься до суду. Якщо ми говоримо про норми закону, таких підстав немає. Але, на жаль, сьогодні далеко не все відбувається за законом. Історія ще одного гравця команди президентської мрії завершилася. Хоча йти з політики Разумков не має наміру. Натякнув на створення власної політсили. Парламент же заходить у другу половину своєї каденції під новим керівництвом. Слуги з надією на турборежим. Опозиція з намірами йому протистояти. Ірина Сисак, Юрій Усік та Олексій Тищенко. Підсумки тижня.